Я б хотів коротенько проінформувати про стан справ і ситуацію на сході України, зокрема по будівництву опорних пунктів, так званих фортифікаційних споруд. І безумовно, ті завдання, які поставлені безпосередньо на Чернівецьку область, адже я вже кілька разів вас інформував про те, що в Чернівецькій області доведено будівництво 7 опорних пунктів. Це в Донецькій області 6 і 1 на межі з Луганською. Держава під будівництво цих споруд опорних виділяє фінансування. Кожен опорний пункт по тому кошторису, який передбачається, це 2 мільйона 460 тисяч. Багато чи це чимало, з однієї сторони багато, з другої сторони не зовсім так. Було під час проведення наради у президента, ми піднімали питання, тому що приблизно кожна область прорахувала, то ще залежить ще від місцевості, адже кошторис розроблявся і план, який був розроблений, він такий, будемо говорити, узагальнений, але в залежності від місцевості, від розміщення, тому вартість його може бути різна. Якщо є бажаючі на Буковині прийняти участь в будівництві фортифікаційних споруд, звертайтесь прямо до нас в адміністрацію, до нас приймальну, я попереджу, ми окремо ще можемо пізніше сказати і контактні телефони ПМК-76, і також Бітлбуд, це структура, яка працює на субпідряді Хотинська. За виконані роботи будуть проплачені, звичайно, зароблені кошти. Скажу, що хлопці наші там розмістились їх в одному із приміщень міста Сіверська. Робота не зовсім така проста, зважаючи на те, що лінія зіткнення знаходиться по-різному, але на відстані не більше 20 кілометрів. Це третя лінія оборони, на якій ми працюємо, але є ще друга і є ще перша. Це нашій області просто випало третя лінія, а окремі області, зокрема там Полтава і так далі, працюють на першій лінії оборони, де до лінії зіткнення буквально 2 кілометри. Щоб ви десь зрозуміли, що це буквально недалеко. Ну, як недалеко, це все відносно, десь кілометрів 20-30 від Слов'янська.